щороку до 5 травня органами соціального захисту населення проводиться виплата одноразової матеріальної допомоги для ветеранів війни. Ця допомога передбачена законом України про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту. Розмір допомоги залежить від категорії ветерана війни, якщо це інвалід, від групи інвалідності. Наприклад, для інваліда війни першої групи розмір допомоги становить 2975 гривень, для інваліда другої групи 2600 гривень, для інваліда третьої групи 2310 гривень. Якщо це є учасник бойових дій, виплати становить 920 гривень. Для членів сімей загиблих ветеранів війни розмір допомоги складає 465 гривень, для учасників війни 170 гривень. Якщо ветерани війни отримують пенсію, чи це по інвалідності, чи це по віку, то основна маса списків для виплати формується за даними баз пенсійних фондів. Якщо в нас є тепер молода категорія учасників бойових дій, це наші хлопці, які проходили службу в АТО, у разі, якщо вони також отримують пенсію, є інвалідами війни, і отримують пенсію, то вони включені вже автоматично в список, який надається органам пенсійного фонду. Якщо вони є, продовжують служити в військових частинах, то виплата їм проводиться по місцю їх служби. Якщо вони демобілізовані і не працюють, то органи соціального захисту населення проводять звірку таких осіб і також включають їх в списки. Можливі такі випадки, що хтось там не попав в цей список. Виплата одноразової грошової допомоги не закінчується 5 травня, вона продовжена до вересня місяця. Тобто, якщо якийсь учасник бойових дій, який має посвідчення і має відповідний статус, і посвідчення видано до 5 травня 2016 року, він може претендувати на цю виплату навіть у липні, серпні, червні.